проросійські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито повітряна тривога під час візиту Джо Байдена – це лише вистава, щоб налякати його. А реальних загроз не було. Однак повітряну тривогу 20 лютого оголосили через активність ворожої авіації в Білорусі. Це не безпідставна загроза, адже з території Білорусі можуть завдавати ударів по Україні. Через активність літаків Росії у Білорусі по всій Україні завжди оголошують повітряну тривогу. Ще Путін заявив, нібито Росія відбудовує так звані нові регіони. Однак Росія не відбудовує зруйновані нею ж міста. Натомість лише показово будує кілька об'єктів для телесюжетів. На тимчасово окупованих територіях Росія незаконно затримує, обмежує, катує та вбиває українців, депортує дітей та дорослих у депресивні регіони Росії, заселяючи натомість окуповані території росіянами. Це дозволяє розмити населення країни, змішати його – і таким чином поступово позбавляти його власної історії, культури, мови та врешті-решт ідентичності. Також російські медіа поширюють інформацію, мовляв, заяви про те, що Росія хоче захопити аеропорт в Кишиневі для держперевороту – фейк. Мовляв, це відволікання уваги від того, що Збройні сили України хочуть захопити склади радянських боєприпасів у Молдові. Однак немає підстав стверджувати, що загроза захоплення аеропорту в Кишиневі російськими військовими для держперевороту – це фейк. На це вказувала як Україна, так і декілька представників влади Молдови. Росія може вдатися до такої провокація, аби звинуватити Збройні сили України у вторгненні у Придністров'я і відтак посилити бойові дії проти України. Телеграм-каналами шириться наратив, нібито малі підприємці ностальгують за часами президентства Януковича, бо тарифи були низькими, курс і ціни стабільними, а Янукович наживався лише на олігархічних елітах, не чіпаючи малий бізнес. Однак в часи правління Януковича курс штучно утримувався на рівні 8 гривень за долар, але резерви Нацбанку виснажувалися, тому гривня різко девальвувала у 2014 році. Тарифи також були занижені штучно. Наприклад, через низькі ціни на газ для населення на ринку існували махінації, а Нафтогаз з роками став збитковим, і ці збитки довелося покривати вже з 2015 року. Існували десятки неплатоспроможних банків, які довелося ліквідувати, аби забезпечити стійкість і прозорість фінансової системи. Державні кошти були сильно централізовані, через що їх витрачали неефективно. Врешті-решт, саме через знищення армії у часи правління Януковича Росія змогла захопити Крим та напасти на Донбас. Також проросійські телеграм-канали пишуть, нібито під час масової примусової мобілізації військомати відправляють на фронт без розбору навіть молдаван, болгарів та румунів, які проживають на території України. Однак, якщо громадянин Молдови, Болгарії, Румунії чи будь-якої іншої країни перебуває в Україні, мобілізувати його неможливо. Якщо ж мова йде про етнічних молдаван, болгарів та румунів тощо, то якщо вони є громадянами України призовного віку та мають відповідний рівень здоров'я, їх цілком законно можуть мобілізувати.